Як завжди, на цю годину в ефірі 35-го каналу Ніс ТВ. Випуск новин «Об'єктив» сьогодні. В студії з вами Анастасія Прокоф'єва. Вітаю! І спочатку про те, що ви побачите сьогодні у випуску. Знову горіло. Це вже шостий випадок на території цього підприємства. Під Вознесенськом палало 800 квадратних метрів сміттєзвалища. На боротьбу з вогнем кинули 3 пожежні автомобілі, 9 рятувальників та грейдер. Послухаємо та зробимо по-своєму. Питання неоднозначне і не в Мігії його треба вирішувати. У Мігії пройшли перші з 10 слухань стосовно подальшої експлуатації 3-го енергоблоку Південно-Української АЕС. Активісти категорично проти, атомники планують запуск під Новий рік. Та пенсія не вирок. Як будто би тільки зараз почали жити. У Миколаєві масштабно відзначили Міжнародний день людей похилого віку та День ветерана. Винуватці свята давали фору молодим на концерті в Палаці творчості учнів. Вранішня автотроща на Миколаївщині не розминулися. Пасажирський автобус міжнародного сполучення та зерновоз з причепом. Внаслідок зіткнення одна людина загинула. Смертельна аварія сталася близько 7 ранку біля села Мазурове, що на Кривоозерщині. На момент зіткнення в автобусі Плоцьк-Херсон перебувало 5 людей, 2 водіїв, стюардеса та 2 пасажирів. Удар був настільки потужним, що зім'яло лівий бік. 45-річний пасажир, змінний водій, який їхав на передньому сидінні, від отриманих травм помер у лікарні. Інші учасники аварії не постраждали. Летальний наслідок мала і інша дорожньо-транспортна пригода, що також сталася у Кривоозерському районі, але вчора, 30 вересня. В селі Очеретня не розминулися вазівка та мотоцикл. Якщо для водія автомобілю аварія не мала значних наслідків, не враховуючи вмятин на транспортному засобі, водій двоколісного коня поплатився життям. Понад 3 години на ліквідацію. Під Вознесенськом палало сміттєзвалище. Площа займання становила 800 квадратних метрів. Рятувальники відзвітували, горить тут не вперше і причини не тепер з'ясовують. Повідомлення про пожежу сміття на полігоні твердих побутових відходів комунального підприємства «Санітарна очистка міста» надійшло за екстреним у понеділок 30 вересня близько 8 вечора. На місці працювали відділення місцевої державної пожежно-рятувальної частини, трактор та водовозка від підприємства. За 2 години пожежу локалізували, а о 23:15 повністю ліквідували. Загалом залучались 3 одиниці техніки та 9 чоловік від державної пожежно-рятувальної частини та комунального підприємства. На площі 800 квадратних метрів пожежу ліквідовано. Слід зазначити, що це вже шостий випадок на території цього підприємства протягом поточного року. Раки будуть жити. Миколаївські рибоохоронні патрулі запобігли масовому вилову членистоногих. Під час рейдів вилучили майже 400 знарядь для лову. На річці Південний Буг на ділянці від села Ракова до села Дорошівка Вознесенського району риб-патрульні вилучили 170 раколовок. Знайдених живих раків випустили у природнє середовище. Згодом браконьєри наслідили і у Новоодеському районі. Тут державні інспектори зафіксували аналогічне порушення, вилучили 190 раколовок. За обома фактами складені адмінпротоколи. Продовжуємо випуск. Новий тариф вже від сьогодні. З 1 жовтня, нагадаємо, виросла ціна послуг Миколаївводоканалу. В середньому на гривню 76 копійок і тепер становить трохи більше за 21 гривню. Нові тарифи Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, затвердила всередині вересня. Згідно постанови, централізоване водопостачання відтепер обходитиметься споживачам в 11 гривень 72 копійки. За централізоване водовідведення доведеться сплачувати 9,34. Нововведення вступає в силу від сьогодні, 1 жовтня. Розпродають частинами. Чорноморський суднобудівний завод виставили на продаж. Таке рішення ухвалив господарчий суд Миколаївської області. Оголошення розміщене на спеціальному сайті, де розпродають застави за невиплачені кредити та власність банкротів. Завод виставили на аукціон 2 лотами приміщення та плавзасоби. У нерухомість входять 5 цехів, склад металу та обладнання цих цехів, крани та автотранспорт. Початкова ціна – майже 119 мільйонів.
мільйонів гривень. За другий лот плавзасоби стартова ціна трохи більше 32 мільйонів гривень. Реєстрація учасників закінчилася 27 вересня. Сам аукціон призначений на 24 жовтня. У Мегії, що на Первомайщині, пройшли перші з 10 запланованих слухань щодо продовження терміну експлуатації на 10 років 3-го атомного блоку Південноукраїнської АЕС. Чому саме Мегія, а не Первомайськ? Чому слухання без процедури оцінки впливу на довкілля? Саме з такими питаннями до керівництва атомної станції прибули громадські активісти. Чули і бачили, як проходили слухання і наші місцеві кореспонденти. У залі сільського клубу – енергетики, місцеві мешканці, громадські активісти з Первомайська, Вознесенська і жодного чиновника. Сільський голова Мегії оголошує про відкриття громадських слухань та регламентує роботу. Першими слово беруть атомники. Знайомлять загальною енергетичною картиною у світі, розповідають про переваги та недоліки атомної енергетики та запевняють про безпечне введення в дію після планового ремонту 3-го енергоблоку. Ігор Кравченко, інженер з продовження терміну експлуатації, наводить приклади світової практики щодо надприєктного використання енергоблоків. Із 99 реакторів в Сполучених Штатах 91 експлуатується свише 30 років. Із 58 реакторів у Франції 48 свише 30 років. Германія експлуатує по-прежньому 7 енергоблоків, із яких 5 в продовжений срок більше 30 років. І поки не готова від них відмовитися. Енергетик переконує, що Южноукраїнський енергоблок має ще десятилітній ресурс потужності, демонструє показники та результати аналізу усіх факторів. Присутні в залі активісти не вірять, що можна старе реанімувати, і кажуть, що це обман. Продовження експлуатації ядерних блоків – це ядерна авантюра. Це самодіяльність експлуатаційщика, оператора атомної станції, яка, я думаю, і більшість думає, що це уголовно наказує медіа. Громадські активісти стурбовані ймовірними аваріями, пригадують Чорнобиль, Фукусиму і вимагають призупинити дію 3-го реактору. Справа безпеки – це дуже серйозна справа, тим більше в такому випадку, як пов'язана з атомною енергетикою. Значить, у нас є приклади, я не хочу про них навіть згадувати. Ми говоримо про дешеву електроенергію, але хто порахував і додав до тої електроенергії, скільки обійшлося всі ці заходи на Чорнобилі. Тому питання неоднозначне і не в Мегії його треба вирішувати. Значить, це питання держави. Підняли активісти і питання захоронення ядерних відходів. Говорили про вплив атомної станції на стан Південного Бугу, пропонували альтернативні варіанти та обурювалися щодо правового статусу слухань. Мене обратно поїмели місце з всією повністю громадою. Приїхали сюди чиновники Южноукраїнська для того, щоб поставити громаду фактом, що вони вже зробили. Тільки я не пойму, для чого тоді збирали громаду. Енергетики ж доводили своє. Навіть мету слухань озвучили – поінформувати, обговорити та врахувати думки громади. Тільки цікаво, коли вони будуть враховані, якщо термін введення в експлуатацію енергоблоку уже призначено перед Новим роком. Хоча попереду ще 9 слухань. Наталя Клименко, Олег Пасічник, спеціально для «Об'єктиву». Вперше до Міжнародного дня людей похилого віку та Дня ветерана, що відзначають 1 жовтня, у Миколаєві протягом тижня тривав спортивно-музичний фестиваль. Сьогодні ж стареньких і бадьорих вітали у приміщенні міського палацу творчості учнів. Пані Тетяні 60+, свій поважний вік, як справжня жінка, вона не афішує. Зараз на пенсії, тож з'явився вільний час на себе. Із задоволенням ходить до територіального центру соціального обслуговування. Коли я прийшла в центр, я потихеньку почала займатися спортом, почала зарядкою. Потім перший раз був один урок аеробіки. Я думала, я умру просто, тому що мені вилітало серце, зупинився пульс, я думала, я не доживу взагалі. А постепенно, раз в неділю аеробіка, два рази в неділю пілатес, два рази в неділю просто зарядка. І постепенно я збросила десь 10 кілограм. Таких слухачів університету 3-го віку, як пані Тетяна, в обласному центрі більше тисячі. Окрім співів та навчань у комп'ютерній грамотності, цьогоріч дідусі та бабусі змагалися на спортивних майданчиках. У нас, на відміну від Європи, поважний вік починається з 60-ти.
в них починається з 65. Тому ми вирішили, щоб продовжити цей поважний вік і на Україні, з цього року започаткувати спартакіаду серед саме цих людей. Тому що на даному етапі життя, я думаю, що основна проблема – це здоров'я. Не тільки гроші, не тільки субсидії, а здоров'я. Тож, команда ветеранів вітали сьогодні на сцені Палацу творчості учнів. Це просто ще одна можливість нам сказати, що ми цих людей не забуваємо, що ми цих людей помнимо, і ми все робимо, щоб вони себе не відчували людьми похилого віку. Після церемонії нагородження для усіх присутніх влаштували святковий концерт. Зі сцени запалювали діти, самодіяльні колективи та артисти, що є слухачами університету третього віку. Наталя Приходько, Ігор Дорошенко для «Об'єктиву». 40 років від дня заснування відзначатиме централізована багатопрофільна клініко-діагностична лабораторія міської лікарні номер 1 вже наступного тижня. За стільки часу лабораторія значно виросла, осучаснилася та збільшила обсяги прийому пацієнтів. Чим можуть похвалитися та як все працює зсередини, дізнавалася наша знімальна група. Клініко-діагностична лабораторія Миколаєві розпочала свою роботу 8 жовтня 1979 року. У той час такі централізовані лабораторії виникали по всій Україні. Створювали їх, аби забезпечити усі лікарні міста цілодобовою та швидкою діагностикою. Наразі у лабораторії щоденно здійснюють більше 4000 досліджень та обслуговують центри первинної медико-санітарної допомоги, міські лікарні, дитячі заклади, пологові будинки та тубдиспансер. Отже, 2 роки завідує лабораторію Наталя Тишко. Прийшла сюди ще юною дівчиною та настільки прикипіла до роботи, що залишилася на цілих 30 років. Тож процес росту лабораторії відбувався в неї на очах. Коли лабораторія тільки починала централізуватися, обслуживались 10 лечебных учреждений, выполнялось 50 видов анализов. Сейчас мы обслуживаем 17 лечебных учреждений, перечень анализов больше 100, причем это не те анализы, которые были 40 лет назад, это высокотехнологичные исследования, на очень качественных реактивах и аппаратуре. В лаборатории працює 39 осіб. Вони виконують дослідження різних напрямків. Це оцінка гемостазу, процес утворення тромбу в пошкоджених судинах, що відповідає за призупинення кровотечі, діагностика інфекції тощо. Здійснюється все на сучасному обладнанні. У нас був великий шаг вперед – приобретение імуноферментної лабораторії. Это целый ряд аппаратуры, которые дают возможность определять наличие инфекции. Потом иммуноферментным анализом определяется и перинатальная диагностика, то есть это для беременных, и онкодиагностика, і діагностика алергічних заболівань. Одне з найважливіших відділень – урогентне. Тут роблять термінові дослідження пацієнтам, яких привозять з лікарень у край важкому стані. Від фельдшерів-лаборантів залежить життя хворого. Вони після діагностики визначають, в яке відділення потрібно доправити людину, які ліки та в якому об'ємі слід йому ввести. Наприклад, поступає чоловік з інфарктом, з підозрінням на інфаркт. Нам приносит на специальный анализ, который является первым, этот на тропонины, который он появляется в самые первые часы. И вот мы там в течение какого-то времени быстро выдаем им и еще дополнительные ферменты делаем и подтверждаем или отвергаем этот, ну, діагноз. Кипить робота у біохімічній лабораторії. Спочатку кров з усіх закладів охорони здоров'я доправляють в спеціальних контейнерах до реєстратури лабораторії. Далі передають на діагностику для виявлення захворювань. Кров набирається в цих лечебних учреждениях, а к нам поступають вже в мановетах. Тобто це спеціальні шприц-пробірки, із яких вже непосередньо ми робимо аналізи. В цьому ферментно-печеночному відділі ми слідуємо стані печеночной системы, то есть мы делаем трансаминазы, мы делаем ферменты гамма-ГТП, щелочную фосфатазу, билирубин. Также мы исследуем почечные пробы, это креатинин, мочевина і інші дослідження. На сьогодні в клініко-діагностичній лабораторії слідують процесу комп'ютеризації. Всі результати аналізів одразу записують в електронному варіанті та пересилають лікарням, таким чином економлячи час. Хоча управління охорони здоров'я міськради забезпечує лабораторію необхідними реагентами, каже завідуюча ЦМКДАЛ, та потрібне більше фінансування, зокрема для технічного обслуговування обладнання, яке працює майже цілодобово. Тоді лабораторія зможе показувати ще кращі результати. Вікторія Пінчук, Ярослав Скуратовський для програми «Об'єктив сьогодні». До теми спорту. Є бронза. В Ужгороді відбулася 20-та спартакіада держслужбовців. Миколаївські чиновники уперше за історію змагань піднялися на п'єдестал.
Футзал, волейбол, настільний теніс, шахи та шашки. 400 держслужбовців із 20 українських областей боролись за нагороди. Найвдалішими для миколаївської збірної стали шахи – перше командне, футзал – друге командне та настільний теніс, де вибороли бронзу. У підсумки миколаївські чиновники вперше в історії спартакіади стали призерами і піднялись на третій щабель п'єдесталу пошани. Свої перемоги здобули і юні миколаївські шахісти. У Херсоні пройшли півфінали з шахів серед юнаків і дівчат до 12 років. Свої перепустки у фінал виграли двоє миколаївців. Півфінали тривали з 22 по 30 вересня. Миколаївську команду представляло 11 спортсменів. Двоє з них вибороли путівку у фінал. У чемпіонаті України серед юнаків та дівчат далі поборються Артем Берін та Андрій Марченко. І наостанок давайте подебатуємо. Вже цього четверга на нашому каналі стартує нова програма «Крок до компромісу». В ефірі обговорюватимуться важливі теми та нагальні проблеми, що турбують жителів нашого міста, Миколаївської області та України. Перша програма вийде 3 жовтня о 21:05. Гостями дебатів стануть житель Миколаєва Євген Парамонов та депутат Миколаївської міськради Владислав Єнтін. Темою дискусії стане оновлена Соборна площа, навколо якої вже котрий місяць поспіль точаться суперечки. Особливістю програми є те, що гостем може стати будь-хто бажаючи. Головне – мати власну тверду позицію та не боятися висловлювати свої думки щодо гострих тем. На цьому з вами прощаюся і лише нагадаю, що свіжі новини та цікаві коментарі ви завжди можете подивитися на нашому сайті або сторінці телеканалу у Фейсбуці. Будьте завжди в курсі останніх подій. На цьому прощаюся. В студії працювала Анастасія Прокоф'єва. До нових зустрічей. Бережіть себе.